Хоробрість та незламність українських козаків і козачок вражає увесь світ. А щоб і надалі дивувати оточуючих своєю міццю, вони неодмінно мають бути ситими. На сьогодні я вважаю, що і традиції треба залишити. І ми знали, що буде готуватися свято велике, День козацтва, то ми на сьогодні приготували дещо особливе. Пропонуємо бізнес-ланч у такому вигляді. Це, як я раніше казав, це наш козацький куліш з пампушкою, з часничком та парові варенички з картопелькою та печінкою. Варто зазначити, що куліш – найпоширеніша в Україні хліборобська, козацька і чумацька страва. Традиційно куліш варять на дворі. Звідси його друга назва – надвірня каша. Це польова страва справжніх козаків. Є дуже багато байок, не буду розповідати, бо їх дуже забагато і кожного своя байка про це. Але це неймовірний куліш, зроблений нашими кухарями професійними. Рецепт цієї козацької страви передавався з покоління у покоління. Це, звісно, що пшно, це на сальці була така заправочка зроблена і потім йде. Деякі секрети козацькі наші власні. Пан Володимир розповідає, одним із важливих інгредієнтів цієї страви є сало – справжня візитівка нашої держави. Сало – це саме наше натуральне, саме це наша сила і все. Козаки їдять, і я думаю, що через те ми перемагаємо на передовій, через те, що сало – це наша сила і це наше українське козацтво. Обрати сало нам допомагає продавчиня Людмила. Є генеральське, є серединка, є крижівка, воно все вкусне. Но саме більше, ось я вам хочу показати, це наше українське. Воно є, бачите, яка ж курочка, біле сало і це. Це таке, хлопці, яке, дивіться, воно ламається, воно дуже має вкус, добре. І тільки його правильно треба кормити і правильно зготовити. Підсмажене сало додасть кулешу особливого та неповторного смаку. Подають цю страву зазвичай у глиняних горщиках. Особливість подачі у горщиках полягає в тому, що, по-перше, це красиво. Це хендмейк. Це все хендмейк. Це робила людина, по-перше, ці горщики, ну і по-друге чи третє вже температура залишається високою у них. Тобто можна, а якщо ще буде кришечка зовні, то десь 10-15 хвилин буде залишатися гарячим або теплим, хто як любить. Ще одна цікава складова козацького обіду – вареники з печінкою та картоплею. Ми паримо на пару, як наші бабусі варили. Вони повчаються здорові, почнючі. Я вам зараз покажу. З'їв один вареник і наївся. Не обійдеться козацький обід і без десерту. Це особливий рецепт. А рецепт особливий чому? Якщо ви бачите десь якусь випічку, головне не що всередині, а з чого зроблено тісто. Але тут не тільки у тісті справа, тут ще всередині ожина, яку практично ніхто не використовує. Смакувати таку оригінальну випічку краще із традиційним українським узваром. Все зроблено на власних фруктах. Вони висушені та приготовлений узвар за власним рецептом нашого шеф-повара, кухаря. Відтак, на ринку столичний можна не лише придбати продукти, а й скуштувати вже готовий козацький обід. Тож, обирайте страви, які смакуватимуть вам найбільше, та насолоджуйтеся українською кухнею. Альона Шевченко, Андрій Сидорович. Спеціально для «Апостроф ТІВІ».